Можливість повернення регіоналів до влади. Цим питанням стурбовані лісівники, громадські активісти, депутати та воїни АТО Долинського району. 20 вересня в Україні обиратимуть голову Державного агентства лісових ресурсів. Серед кандидатів, кажуть люди, є прізвище екс-регіонала, якого люстрували і 2 роки тому звільнили з посади директора Вигоцького лісгоспу. Це Тимочко Ігор Ярославович. Активісти вирішили якимось чином вплинути на рішення комісії, підготували звернення і привезли його до обласного центру. Спочатку вирушили до обласного управління лісового господарства. Його керівник Олексій Голубчак пояснив, що призначення голови Державного агентства лісових ресурсів далеко не в його компетенції. На прохання громади зателефонував до Києва, висловивши побажання місцевих активістів. Добрий день, ще раз. Шановний Василь, у мене тут є представники громадськості Долинського району, які стурбовані тим, що в списку кандидатів на голову агентства є Тимочко Ігор Ярославович. І вони, я зараз кинув їм їхнє звернення, не просто, щоб ви це довели до тих людей, які будуть приймати рішення, щоб врахувати їхню думку. Після цього люди вирушили до обласної адміністрації з метою передати до столиці наперед підготовлене ними звернення. А йшлося в ньому про те, що Ігор Тимочко був причетним до організації антимайдану, про невиплату людям зарплат свого часу у Вигоцькому лісгоспі, про звільнення і про люстрацію. З цього листа, якого я підписав ще в 15-му році, в 5-му місяці, моя позиція не змінилась. Я, як голова обласної державної адміністрації, враховуючи всі події, які відбувалися в Долинському районі, неодноразово доводив до всіх, що на сьогоднішній день фамілія пана Тимочка є несприйнятною в нашому регіоні. Просто, як на мене, я вам кажу чесно, я перший раз сьогодні почув, я абсолютно маю інформацію про інші, от скажу так, про інші фамілії на посаду не з Івано-Франківської області. Ми підготували звернення від громадськості і просимо, щоб не допустили такого регіонала, який в свій час вивозив людей на антимайдан, фінансував антимайдан, співпрацював дуже плотно з регіональною владою, не допустити його на займану посаду. Ми взагалі не розуміємо, як можна таку людину десь призначати на такі державні посади. Крім того, 2 роки тому проти Ігоря Тимочка було порушено 4 кримінальні провадження. Громада вирушила і в прокуратуру з запитаннями. До кінця цього тижня людям пообіцяли надати повну інформацію щодо розгляду цих справ.